Привіт. Іноді буває зручно завантажити якісь відео з Ютуба на телефон, тому що не завжди буває інтернет. Для зручності будемо працювати ось в горизонтальному положенні. Дивимось. Отже, як нам записати відео? Ви обираєте канал, потрібний вам, обираєте вкладку «Ви», обираємо налаштування. В налаштуваннях ми знаходимо завантаження. І тут є у нас декілька пунктів. Перший пункт, що нам треба звернути увагу, це використовувати SD-карт. У мене SD-карта більше місця має, тому краще туди робити завантаження. Тут у нас щось використовувало, то ми можемо видалити старі завантаження. Однією кнопкою ми видаляємо завантаження. Є, тепер пам'ять вільна. І можемо обрати якість завантаження. Низька, середня, висока. Висока якість треба обирати, коли нам треба у високій якості завантажити. Ну, наприклад, щоб вивчати англійську мову, ми оберемо завантаження високої якості і завантажити відео. Відео завантажується, ось воно є, іде завантаження. Ну, а зручніше взагалі зробити якість завантаження, запитувати щоразу. І тоді ми будемо бачити, скільки яка якість займає місця. А буває така ситуація, що нам треба просто слухати відео. Ну, ось, наприклад, я хочу послухати оце відео. Для цього обираю завантажити відео, обираю якість. Бачите, висока 184 МБ, середня 95 і низька 50. Ну, мені достатньо низька. Аудіо буде нормальна, а якість відео буде низька. Ну, але буває такі відео, які неможливо завантажити. Ну, ось, наприклад, на каналі Кеті Перрі відео. Кліпи бувають обмежені і вони не дають завантажити. Лише маючи YouTube Premium, ви можете завантажити такі відео, бо автор обмежив доступ для завантаження. Ну і давайте перевіримо, як воно Wi-Fi вимикаємо. Наприклад, ми в якійсь подорожі, натискаємо «Ви» і є у нас завантаження. Є у нас оці відео, історія Румунії, ну ось, наприклад, високої якості, як воно буде. Is there anything else I can do for you? Super. What type of jewelry are you looking for? Якість супер. Можемо передивлятись, можемо відмотувати, як звичайний YouTube. І відповідно, коли у вас немає інтернету, ви відразу будете бачити ваше завантаження. Ну, наприклад, ось як буде відображатись відео низької якості. Запускаємо. А ви знаєте, що з усіх, хто претендує на звання спадкоємця, тут бачите чеські якість не дуже, але ми обрали це відео, щоб слухати. Ну, а також, коли ви передивились, відео можна видалити. Видалити із завантажень, і воно звільняє пам'ять. А можете потім, натиснувши налаштування, обрати завантаження і обрати видалити всі завантаження. І у вас пам'ять звільняється. Користуйтесь цим механізмом, коли ви в дорозі, коли ви щось робите. Займайтесь самоосвітою, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, па-па!